це був авіаудар, дві були ракети випущені з літака. Це було в ніч з 9 на 10 березня 22-го року. В цьому будинку загинула одна жінка, професор почесний аграрного університету, вона була лежача. Також троє осіб зазнало тут легких поранень. Було пряме попадання ракети поміж 4-го та 5-го поверху. Були зруйновані плити перекриття. Згідно технічного звіту і розробленої проєктно-кошторисної документації були проведені роботи з консервації будівлі для запобігання подальшого руйнування. Були підсилені несучі конструкції поверхів. Це житловий будинок, багатоповерховий, по якому конче було потрібно зробити протиаварійні консерваційні роботи, бо інакше цей будинок навряд чи би пережив цю зиму. За рахунок економії коштів з резервного фонду, які були виділені декількими траншами у минулому році, було розроблено проєктно-кошторисну документацію по консервації цього будинку. Орієнтовна вартість цих робіт складає 3 мільйони 100 тисяч гривень.